Час новин файного ранку. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні на Тернопільщині працівники Служби безпеки України спільно з військовослужбовцями та поліцією проводитимуть антитерористичні навчання. Учора відпрацювали силові та тактичні завдання, розповів речник СБУ області Петро Королюк. За його словами, на період проведення навчань можуть тимчасово впровадити особливий режим, а це обмеження або заборона руху автотранспорту та пішоходів. Працівники СБУ перевіряють документи, що посвідчують особу, особисті речі та автомобілі. Навчання триватимуть до 31 жовтня, повідомив Петро Королюк. Сьогодні волонтери громадської організації «Схід та Захід єдині» та парафіянки церкви святого священомученика Йосафата робитимуть голубці для добровольців, які перебувають на сході України, розповіла волонтерка Марія Шестопалка. За її словами, розпочнуть роботу о 14-й годині у їдальні цієї церкви, а у четвер, 31 жовтня, жінки ліпитимуть вареники. Він не є там конче голоден, але він хоче домашнього тепла, домашнього затишку. Багато мені, вся помогла. Тернопільщина продуктами я звезла до церкви, до бункеру С і на склад більше понад 10 тонн різних продуктів. Маю все, кроме фаршу. Але як фаршу не буде, то буду давала трошки шкварків, трошки цибульки, це буде ще називати бідний голубець для захисника. А хто може, подаруйте, принесіть до церкви фаршу, що можете, м'яско. Я маю електричну тару, я перемелю і я приготую. Ми не маємо приміщення. Перші слова. Я прошу нашу владу, всіх, хто може, небайдужі, організуйте нам приміщення, де би ми мали готувати. Планують виготовити по 50 відер голубців та вареників. Учора 6 жінок підготували продукти для голубців. Це півтонни капусти, 20 кілограмів рису, 50 кілограмів моркви. Парафіянка Галина Коростій розповідає, бракує господинь, фаршу та пластикового посуду. Потребуємо робочої сили, найперше, щоб люди приходили. Друге, треба нам для підготовки голубців спеції, каже пані Марія. Також треба м'ясо, треба фаршу. Може, хтось зголоситься, люди є доброї волі, може, допоможуть. Яйці треба. Ну, хто так вважає, що для печива треба, тому що це солі, оцету, це теж для приправ різних. Ну, спеції то до всього йдуть. То теж багато треба. І просимо, щоб люди приходили. Передадуть страви для учасників російсько-української війни 2 листопада, розповіла Марія Шестопалка. Сьогодні з 9 до 14 години не буде світла на вулицях Новосонячна, Довбуша та Малишка від 18 до 36 будинків, повідомила новинам прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За її словами, електропостачання не буде через ремонтні роботи. За добу в області було 7 пожеж, розповів новинам оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменяк. За його словами, горіли господарські будівлі у Бережанці та Озерянах Борщівського району, у Старому Таражі Кременецькому, у Пробіжній Чортківського району. Ніхто не постраждав. Також горіло сіно у селі Зубрець Бучацького району, а у Старому Збаражі невідомі підпалили стихійне сміттєзвалище. Усі пожежі погасили, розповів Богдан Гуменяк. 2 адмінпротоколи склали на жителів Тернопільської громади, які спалювали листя учора. Про це повідомив начальник муніципальної інспекції Тернопільської міськради Ігор Максимів. Шукали порушників з допомогою квадрокоптера в Тернополі на вулиці Новий Світ, мікрорайоні Кутківці та Пронятині. Як ловлять паліїв, бачила наша знімальна група. Це вулиця Новий Світ, 2А. Тут проводить рейд за допомогою квадрокоптера начальник муніципальної інспекції Ігор Максимів. Спалювання листя у цьому мікрорайоні Тернополя не виявив. Він розповів, як відбувається фіксація порушень.
Перше, стараємося зафіксувати факт порушення з місця, тобто з того місця, звідки ми запустили квадрокоптер. Наступні наші дії, повертаємо квадрокоптер назад, вирушаємо в локацію, яка безпосередньо межує з порушником, повторно запускаємо квадрокоптер для того, щоб зробити кращу фото-відеофіксацію. І далі контактуємо з порушником, оформляємо відповідні матеріали, тобто оформляємо адміністративні протоколи. Інспектори їдуть у мікрорайон Кутківці, запускають квадрокоптер, який фіксує місце, звідки дим. Роблять світлину, навігатор вказує адресу – Хліборобна, 37Б. От листя все. Василь Гриців – будівельник. Каже, тут добудовують об'єкт. Розповів, чому спалював гілля і листя. Я не знав. Листя не можна палити, але гілки можна спалити. А де їх діти? От де можна діти гілки? Котельні палять, скільки задимлюють. Котельні палять, все роблять. А ви робите тут, хто знає, що? Ні, я не сварюся. На Василя Грицєва складає адмінпротокол муніципальний інспектор Володимир Сосновий. На чоловіка оформлено адміністративний протокол за дане правопорушення згідно статті 77 прим. 1. Дана санкція передбачає накладення штрафу від 10 до 20 неоподатковуваних мінімум доходів громадян. Всі матеріали однозначно ми фіксуємо актами обстеження і передаємо як і в Національну поліцію, так і в екоінспекцію для того, щоб дільничі інспектора, від яких знаходяться їхні дільниці, встановляли особі, хто проживає на даній території, також їх опитували, відбирали в них пояснення, відповідно вже тоді запрошували нас для оформлення адміністративного протоколу на осіб. Кандидат біологічних наук, доцент педагогічного університету Галина Гуменюк розповіла про шкідливість спалювання листя. При спалюванні одної тонни листя виділяється 9 кілограм пилу. При спалюванні одної тонни листя виділяється також 30 кілограм оксиду вуглецю двохвалентного, тобто чадного газу, який сполучається з гемоглобіном крові, утворює сполуку карбоксигемоглобін, яка не здатна переносити кисень. Як мінімум, це спалювання листя приводить до алергічних реакцій. Як максимум, бенспірант, який утворюється при спалюванні листів, зокрема при тлінні листя в безкисневому середовищі, утворюється канцерогенна речовина, яка має назву бенспірен. Ця речовина є одною з чотирьох найпотужніших канцерогенів і викликає онкологічні захворювання. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це другий рейд муніципалів. Перший з квадрокоптером інспектори провели 23 жовтня. Тоді склали один адмінпротокол. Штраф за спалювання листя від 170 до 340 гривень, повідомив Ігор Максимів. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.